Контент? Да. Давай. А вгадайте, що там? Оба! Ой, котейка! Влада зараз флешбек буде, як побачить. Точно таке саме похоже було у нього. Геть похожий той пішов. Ну, красавчик. Навіть владу в Польщу відправимо. Да? Доставка майбутнього. Поділись хот-догом з твариною. Що? А, вже? Глянь, красавчик. Ох ти маленький, хорошенький. Все. А? І ти теж хорошенький, ну не маленький.